Вітаємо, ви дивитесь четвертий канал, це програма 4К. Як завжди для вас працюють Михайло Шаманов та Андрій Булгаров. Так. І у нас сьогодні в гостях Дмитро Разумков, політтехнолог, з яким ми будемо, власне кажучи, розбирати ті теми, які ми собі обрали і які на цей час нас, як я кажу, збудили. Ну, тому що інакше не може бути тема, якщо вона проходить повз тебе і ти залишаєшся до неї байдужим, то в топку її. Тому от ми будемо розмовляти. Як Сергій Лазов. Молодець. Дуже така гарний початок, але тим не менш ми будемо починати. Тож, бордова війна в Києві. Хто насправді і навіщо замовляє в столиці антирекламні борди про політиків? В Києві тріснула арка Дружби народів. Хто і навіщо розмістив на монументі чорну наліпку у вигляді тріщин? Кордони України з країнами Євросоюзу було перекрито, їх заблокували, потім розблокували власники автівок на євро-номерах. Проти чого вони протестують і чого вони, власне, вимагають? Тож, Дмитро, от як вам така наша підборка, така підбірка новин? Достатньо чітко відображає ситуацію в цілому в обществі, да, і з границями, і тріщить у нас все по швам, угу. Да і з бордами не зовсім зрозуміло, хто, зачем, куди і як. Ну, слухайте, інші кажуть, що Україна – це така країна, де багато чого випробовується, відбувається для того, щоб зрозуміти, скажімо так, реакцію людей на такі експерименти. Натомість воно завжди весело. Це так. Ну, мишам ж як-то бути не хочеться, складається впечатлення, що у нас тут якась лабораторія. Кожна миш, вона мріє про те, щоб стати крисою, да? Лаборантом. А, лаборантом. Така дідівщина, да? Спочатку салага як піддослідна миша, а потім ти стаєш лаборантом. Ну, слухай, натомість в 2005 році журналістка з Швеції нам щиро заздрила, тому що каже, от у нас в Швеції нічого не відбувається, а у вас постійно якісь дві штусня і все інше. Я вам так заздрю, вам є про що розповідати. Мені дуже цікаво, щоб вона сказала сьогодні. Це було в 2005 році, таке 2014 рік таке. Та ну ні. Вона сказала би те саме. Тобто, наоборот, інтересні. З точки зрення, знаєте, як ви йдете посмотреть фільм ужасів, або фантастику, научно-популярну. Ну, с комедией здесь уже хуже. Трагикомедия. Да, вам это интересно. Но жить в этом сюрреализме не всегда комфортно. Ну, да. Поэтому с точки зрения журналистки со Швеции, ну, я думаю, что 2004, что 2014, что 2018, ей становится все интереснее и интереснее. А что бы тогда в 2019 роде? Фу, она вообще хохочется. Давайте почнемо. Так. Київ перетворився на агітаційний полігон, де зброя, рекламні борди. На передодні виборів політики змагаються в дотепності. Хто зробить найсмішніший плакат про суперника? Ну, я зараз хочу показати. Це не всі, насправді, плакати. Ми могли б більше знайти, і вони з'являються досить часто. І кожного дня дивишся, думаю, оце креатив. От, і таке враження, що кожен хоче, знаєте, перекреативити один одного. Тож, от, наприклад, таке. Це плакат Петра Порошенка «Геть від Москви». Ну, ми розуміємо, що цей плакат, він належить Порошенку. Хоча адміністрація Порошенка сказала, що ні, ми не знаємо, що це таке. Ми за це не в курсі. Ні, ну, знаєте, як говориться, о колегах или хорошо, или нічого, но я, коли перший раз... Вибачте, о колегах з адміністрації президента? Ні, о колегах... Ви працюєте в іншій адміністрації іншого президента? Ні, о колегах, я маю в виду о технологах, но на самом деле, я, коли перший раз увидел эти борди, я думаю, хто це такий смілий решил пустити антирекламу по отношению к действующему главе государства? А потом выяснилось, что нет, что это не антиреклама. Это борды. Я понимаю, что сейчас администрация президента может рассказывать. А поясніть, будь ласка, де тут антиреклама? Ну, потому что по-разному она читается. Наприклад, як геть від Москви. Все, ми геть ідемо. Ну, да. Ні, це, или руки геть від Москви. Не чіпайте Москву. Армія, геть від Москви. Ви це маєте на увазі? Я ні, що ви. Це не, я к этому борду не имею никакого отношения. Давайте інше подивимося борд. Президент – слуга народу. Це взагалі ж ніби не політичний борд, але під час виборів? Вообще, конечно, не політичний борд, но с учетом того, что у нас следующий год, год двух выборов, и президентских, и парламентских, я думаю, что все-таки это политический борд. И это первое заявление Зеленского таким образом, что, наверное, будет весной
фільм. Да. А от що буде після цього фільму, каже, ми з вами у березні третій сезон «Слуги народу». Да, «Слуги народу» серіалу, тому ну, ніби це реклама цього серіалу. Так, да, але 50, мінімум 50-60% наших з вами збирателів чітко розуміють, що це почало збирательної кампанії. Так. А ви можете собі уявити Зеленського, наприклад, а, він виходить на трибуну парламенту і каже, я оголошую воєнний стан? Вопрос же... В камуфляжі? Не, ну в камуфляжі навряд ли, у нас это место занял Амельян. Ми же нормально с вами расцениваем, когда сидит Амельян в камуфляже. Мені сподобався. Завжди будь-який чоловік в камуфляжі – це повага і честь. Ну і понятно, почему без пулемета, потому что в гиперлуп заходить неудобно. Цепляться будет. А если серьезно, я думаю, что посмотрев на работу нашей с вами Рады, они реально могут конкурировать с 95-м кварталом. Притом кассовость сборов, если мы сравним бюджет государства, ну явно будет даже больше. Поэтому я как бы достаточно спокойно к этому отношусь. И вы знаете, ну, у нас на политиков же вроде как еще нигде не учат. Когда-то Петр Алексеевич занимался... Вам не кажется, что это и главная проблема, что у нас не учат на политики? Нигде не, ну, на самом деле, нигде в мире этому не учат. Это, если мы возьмем даже Соединенные Штаты, то, что вы, возможно, имеете в виду, вот преемственность, да, поколений, там учат быть, наверное, все-таки, и мне бы хотелось, чтобы этому учили у нас, быть государственными деятелями. А у нас все научились становиться политиками. Вот в этом-то и заключается основная проблема нашего с вами факультет общества. Популизму. От про популізм. От ще одна реклама, але це вже... Ну, я не думаю, що це могла б Батьківщина от таку рекламу зробити ні, собі. Я думаю, що ні. Це таке вже починається тролінг. Да, это эти борды появились по пути следования Тимошенко, когда она в прошлую пятницу, если я не ошибаюсь, ехала, она проводила форум да, социальный. И вот ей в качестве приятного начала рабочего дня развесили такие борды по пути ее движения. Вот так само. Ну, очень она обижалась, конечно, на это. А кто бы не образился слухать? Я думаю, что каждый бы обиделся. Я думаю, что это не очень честно, не очень красивая игра. Потому что она жінка? Бо в політиці жінок не буває. Ну, подождите, мы же потом, у нас же Власенко извиняется перед Геращенко. Как перед жінкою. Поэтому я думаю, что действительно такие методы использовать не стоит. Притом не только по отношению к женщине, а в принципе к своим оппонентам. Это грязные варианты игры. Но размещение таких бордов без согласования с структурами, к которым они относятся, достаточно тяжело. А можна якось людською мовою? Є собственники этих, ну, рекламні агентства. А яка їм різниця? Слухай, якщо я зараз піду до них, заплачу, скажу, ось вам гроші, розмістіть, будь ласка. Ну, да, але вони можуть на вас, на рекламну агенцію, подати до суду. Конечно. І повірте мені, якщо ми візьмемо, ну, ряд, допустим, городов, де достатньо сильні позиції мерів, да, или сильні позиції глав облгосадміністрації. Тобто цього не могло б трапитися без участі власть имущих. Київської міської державної адміністрації. Кличка. Или, например, добре. Адміністрація президента. І вот це також Кличко дозволив? Ні, давайте, слухайте. Тут нічого такого, ну, тут же ж конкретики немає. Это здесь как раз проще, потому что партии регионов сегодня нет, и подавать в суд как бы некому. Это раз. Плюс там была целая плеяда вот этих вот бордов и из партии регионов, и с другими. Ну, было так, было. Вот, да. Хорошее чувство юмора у кого-то, да. А кто это может робити, слухайте? Не готов ответить, на самом деле, надо смотреть по плоскостям. Опять же, ну, для того, чтобы выяснить, кто это сделал, далеко ходить не надо. Можно сделать запрос в агентство. Явно есть контора, которая это размещала, ну и найти концы можно. Было бы желание этим заниматься. А кто это сделал? Нет, на самом деле, я думаю, что это больше народ развлекался, хотя это не очень дешевое удовольствие для развлечения. Но надо отдать должное, что это было не только по партии региона, это было и по лозунгам, которые использовал действующий президент в 2014 году, это было и по Юлии Тимошенко. Вот в принципе, основных политиков, которые сегодня представлены на
политическом олимпе или хотят там быть представлены. По ним проехалась вот эта волна, но она достаточно быстро отошла на второй план. Мне потому что мы увидели уже реальные борды, которые во многом чувству юмора креативу, да, і креативу обгоняють эти. Ви знаєте, іноді такі буває невимушений креатив. Ну, наприклад, я от бачив чудову фотку борда садового «Наступний, але на фоні кладовища». Наступний. Я розумію, що нібито, да, ну, рекламу, да, але «Наступний на фоні кладовища» це якось так виглядає. Ну, мені довелося сьогодні к вам їхати, я приїжджав мимо свалки, там теж стояв этот же борт, і на фоні історії з львовським мусором це виглядало теж достатньо смішно. А з учетом того, що коли борди садового появлялись, була ще історія возможного об'єднання його з Гриценко. Гриценко зразу вспомнили, пам'ятаєте, були борди перший непрохідний, так, так, так. А тепер був би наступний непрохідний. Наступний перший непрохідний. Просто можна було наступний непрохідний. Ну, тоді, знаєте, контекст дуже багато значить. Ну, а для того треба бути в контексті. Якщо таку рекламу роблять, то мається на увазі, що всі в контексті. Ні. Ну, допустим... На кого така реклама чи тролінг? Він на кого спрямований? Ну, на них самі... Ні, це не тролінг. Це не тролінг. Ну, це... Была выработана стратегия, грубо говоря, избирательной кампании, которую презентовали кандидату. Кандидату она понравилась. Возможно, ее не проверили на фокус-группах. То есть то, что мы с вами воспринимаем по одному, на самом деле народ воспринимает по-другому. Люди как раз, насколько я знаю, вот эту вот рекламу садового воспринимают плохо. Они не понимают ее. Точно так же они не понимают ее, допустим, не понимали рекламу Гриценко первой непроходной. Ну, то есть это о чем? Когда ты находишься в повестке дня, понимая, что таким образом технологи хотят подать кандидата как возможного, который сегодня его позиционируют как непроходного, он возьмет и победит, но это надо быть в контексте, как вы говорите. Mm-hmm. А можем посмотреть другую сторону медали, например, борды Лешка. Что лучше, высокие зарплаты или высокие тарифы? Ну, то есть за все хорошее против всего плохого. Да? Там, ну, як завжди, быть богатым и здоровым или бедным и больным. Ну, вот. Нічого не змінюється за останній час, і політтехнологія не міняється. Не, на самом деле, если серьезно говорить об этом вопросе, почему-то у нас и партии, и политики очень многие, они, вот, идучи в рамках избирательных кампаний, они считают своего избирателя, ну, как бы так помягче сказать, ограниченным. Почему? Мы можем с вами вспомнить кампанию 2015 года местную. Практически все политические силы, они взяли общегосударственную повестку дня, которая была на выборах в парламент в 2014 году, и пустили ее в качестве бордов на местную. Но местная власть не решает вопрос сильной армии. Ну, звісно, так. Местная власть не решает вопроса общенациональных реформ. А если мы посмотрим и вспомним те борды, которые были, это калька с парламентской кампании, которую просто перенесли на местную и снизу поподписывали там не партия «Батьківщина», а Киевская областная организация партии «Батьківщина». Ctrl-C, Ctrl-V. Да, да. То есть, знаете, зачем заморачиваться? Коли люди роблять таку рекламу, неважливо, це тролінг, чи це намагання привернути увагу. Вони розраховують на те, що люди це побачать. Ну, я маю на увазі виборець, він це побачить і буде голосувати. От я б не став би голосувати. Не за, от за жоден борт я б не став би, подивившись на нього. Ну, на самом деле, є... Питання у мене дуже просте. Люди голосують все ж таки за щось конкретне чи за борт? Проблема нашого избирателя, він продовжує голосувати не умом, а серцем. То есть борды – это одна из составляющих избирательной кампании. Через них хорошо доносятся определенные месседжи. А борды хорошо использовать, если неизвестный кандидат. То есть, ну вот, если мы сейчас не говорим про общегосударственную кампанию, потому что все кандидаты в президенты так или иначе обладают высоким уровнем узнаваемости. А с одной стороны, да, с другой стороны, это поддерживающий инструмент во время любой избирательной кампании. Насколько он эффективен? Спорно, хотя я считаю, что достаточно эффективен, несмотря на то, что восприятие текста с борда, там, по разным оценкам, около 2-2,5 секунд всего происходит. Но когда у тебя это идет массированно, мы же сегодня с вами что обсуждаем? Обсуждаем борды. Значить, вони ефективні. Ми обсуждаємо, ми, знаєте, обговорюємо зараз не стільки самі по собі борди, а борди як інструмент політичної боротьби. Ну, да, і таке. Да, но, значить, ми теоретично сподіваємося, що нашим з вами телезрителям буде це цікаво. Звісно.
Значит, они воспринимают эти борды? Вы знаете, значит, оно заходит? Телеглядачі, ну, взагалі, українці навіть вже давно перестали називати, от особливо під час передвиборної кампанії, називають не бігбордами, а бігмордами. Ну, поки ще не так багато бігморд. У нас один тільки політик. А, даже ні, даже ні, даже нет. Ну, давайте згадаємо там Віталія Скоцика, аграрна партія, всюди були. А потім Тарута, а потім Тимошенко. Ну, я имел в виду топовых, которые реально могут стать президентами. Президентом, извините. Так, они Зеленского мы еще не бачили. Мураев. Зеленского нет, Тимошенко нет, пока нет. Тимошенко была. Была уже. Не, ну, то, что мы видели, это, наверное, все-таки не Тимошенко. Чьи-то руки мы тоже видели, которые геть от Москвы. И ничего не крали. Да. Это уже к НАБУ. А вот. И Бойко тоже пока нет. Посмотрим. Там плюс они пусть определятся между собой. Бойко, Рабинович, Рабинович, Бойко. Там так все быстро меняется. Поэтому поживем, посмотрим. Вот мне особливо також на бордах гасло подобається. Ну, наприклад, там повернемо повагу. Тобто зараз її немає, а коли от він прийде, гарантує повагу. Тобто до цього нічого не гарантовано, у нас поваги не було. Окей. А значить, там Мураєв. Наші діти не віддамо. Це просто хто якесь тебе забирає рабство. Дітей, да? Да. Бо наші люди не віддамо. Ну, мені здається, йому просто не сказали, що кріпосне право відмінили ще у 1861 році. Да. Йому не сказали, це проблема. Ну, чим займається політтехнологи, я не розумію. Я не знаю, но я думаю, что у вас... А чем взагалі занимается політтехнологи? Я думаю, нет, я думаю, что как раз вот просто Мураєвським кріпосним ще не сказали про те, що це скасовано ще в 1861-му. Недобрий ви, ну, на самом деле. На самом деле, надо дать должное, что у Мураєва рейтинг не росте. Мені жалівся один кандидат в президенти. Він каже... А, то есть ви з кимось з кандидата в президенти знакомі? Ну, звісно, слухайте. Ну, робота така, ну, що... Так він мені жалівся, каже, намагався собі знайти політтехнолога. Я там навіть об'яву таку дав у Фейсбуці, там, тому подібне. Я кажу, хто на шукає? На Олексій він не давав. Я кажу, хто шукає політтехнолога в Фейсбуці? А де мені їх треба шукати? Ну, добре, ладно. На стовбах ефективні працює реклама на стовбах. Так. І каже, приходь до мене там декілька людей, приходь, дійсно там політтехнологи. Співбесіда? Один, да, один з них, він кижліць, каже, він прийшов і почав... ржати, знаєте, сміятися. І коли вже закінчить сміятися, каже, слухай, не треба тобі йти в президенти. Мені здається, це така безкоштовна порада іноді. Вона, ну, дорожче коштує, ніж коли він взявся. Ні, вона навпаки в рази дешевша. Ну, да. Ні, вона стоїть дійсно, мабуть, дорожче, тільки за неї платити не стоїть. Не надо. Ну, да. Ні, ну, возможно, який став сміятися, я не знаю, о якому кандидаті ви говорите, ви явно не скажете. Звісно, да. Но, смотрите, правильно поставленная задача – это половина успеха. Какая задача стоит у этого кандидата? Если он находится там во второй двадцатке и хочет стать президентом, то, наверное, вот коллега, который пришел, посмеялся и порекомендовал этого не делать, был прав. Если у него стоит задача там, заявиться для того, чтобы потом раскручивать или свою политическую силу, или свой политический бренд, или самостоятельно идти на выборы и там, заходить в парламент, это другая история. Здесь, возможно, и коллега ошибался, потому что для заявления, опять же, мы с вами говорим борды, мы говорим общенациональная кампания, увеличение узнаваемости, это отдельная история, и это можно делать. Но, видите, я не знаю же, какие... задачі перед собою ставить ваш товариш, будучий президент, колега, я не знаю. Ну, скоріш не товариш, знаєте, скоріш таки спів... Да. Ми собственно. Просто розмовляли, да. Ні, який собственник, про що ви кажете, ні. Співрозмовник. Мова зараз не про те, власне ну, Фейсбук, я, ну, наверное, якщо ви його будете бачити, порекомендуйте все-таки через Фейсбук не искати, тому що я теж много... Через Тіндер. Це зараз це тренд, там можна знайти все, що завгодно. Але OLX. Зараз... OLX або Alibaba? Alibaba. Да. Чудово. Всі запам'ятали? Alibaba. Я хочу зараз до наступної теми. Вона не така смішна, як здається, на перший погляд, але все ж таки вона також про прояв, ну, тому числі і реклами, і тролінгу, як такого. Тож,
На столичній арці Дружби народів правозахисники розмістили наліпку «Тріщину». Активісти пояснили, що розколи – це символ дружби з Росією в рамках акції на підтримку політв'язнів. Після акції наліпку з арки зняли. Ну, тут мова йде про те, що у нас є в Києві арка Дружби народів, так звана. І вже народи між собою вже не дружать, вже, в принципі, воює вже п'ятий рік. От, до речі, на арці можна було написати «Геть від Москви». На арці. Ну, смотрите, у нас же дружба не двух народов, арка не дружба двух народов, у нас арка дружба народов. Вона, вона була присвячена саме воз'єднанню, так званому воз'єднанню, ну, розумієте? Українсько-російського народу. Угу. І це став один нарід. Ну, а що робити? Опять же, там разные трактовки, я, насколько еще я помню, были другие варианты, что это объединение всех народов, которые были в Советском Союзе, на самом деле у нас в Белоруссии это более-менее. Дип арок было 15. А вот, но... 16. Лучше, наверное, не клеить все-таки, а зробити справжню. Да, а работать в направлении действительно там... выстраивание взаимоотношений или с международными организациями, или с нашей властью, потому что у нас... Для меня не совсем понятно, если мы говорим про то же военное положение. Мы четвертый год находимся в состоянии войны, а вводим военное положение только сейчас. Я сам могу объяснить, почему мы сейчас его ввели, потому что это первый боевой контакт огневой между украинской армией и представителями там, спецслужб Российской Федерации. Слушайте, я зараз не про це. Я кажу про символи. От дивіться, я живу на проспекті, який раніше називався проспект Воз'єднання. Угу. Зараз це проспект Соборності. Здавалось, роз'єднання. Здавалось би, Воз'єднання, Соборності – це якби тотожні поняття з одного боку. Угу. А з іншого, Воз'єднання – це воз'єднання російського і українського, умовно кажучи, народу, а Соборності – це воз'єднання українського народу правобережної України та лівобережної. Це зовсім інше поняття. І це зовсім інший символ. То, може, і тут за арку треба щось таке зробити, щоб, наприклад, або взагалі її щоб не було, але щоб, або щоб це був якийсь новий символ. Я за. За металобрухт. Так, на металобрухт. Ні, зараз я проти. От ми зараз будемо говорити про євроблях, я на тебе подивлюся. От, до речі, якщо з арки можна зробити один танк, я за. Не, ну давайте тогда подождите. Нет, тогда давайте памятники. У нас много ж памятников тоже разных, которые ставили в советское время. С бронзы там так себе. Не, ничего, это можно использовать на боеприпасы. Ну, то есть, если мы так начнем подходить, и мы начнем все наши памятники пускать на переплавку, на... культура – это тоже оружие. Информация – это тоже оружие. Поэтому я бы все-таки… Перекуем мечи на орала, а потом мне ближе понятие там, придать другого значения. Угу. И при том, насколько сегодня это актуально – это вопрос. Тут больше не придание образов, а реальных действий. То есть, ну вот есть в Киевской области было село там, Петровское. Угу. Сейчас оно стало Свято-Петровское. Ну, то есть взяли, дописали. Смысловая нагрузка поменялась, но я думаю, что… Это не одна из ключевых проблем, которые сегодня стоят перед государством. Переименовать можно переименовать, но я думаю, что на это будет времени чуть больше и посвободного после войны. До речі, вот цю веселку, да, ну це ж веселка, по суті, арка, її ще називають вот веселку, її використовували ЛГБТ. Вони кажуть, а давайте зробимо це пам'ятник. Це європейські цінності. Так, європейські цінності. Все. Пофарбувати б... Все, і питань нема, да. Ну, я думаю, що пусть лучше остається такою. Нейтрально на фоні неба. І кожен її воспринимає, видите, як хоче. Хто-то в воссоединении українського народу, хто-то, там, наверное, в советські времена воспринимав, як воссоединение з російським народом. ЛГБТ воспринимает як свій символ. А ми можемо просто воспринимати це як один із символів міста Києва. Ну, от у нас є родина-мать, да, музей там... Великої вітчизняної війни. Чи зараз по-іншому називається, да. Второй мир. А тоже были там разговоры, давайте уберем, а давайте еще что-то. Ну, я считаю, что памятники должны оставаться. Я понимаю там позицию по поводу памятников Ленину, Сталину, которые снимались, особенно вот Ленинопад, который был. И то я не согласен с подходом. Можно было снять, вывести. Вот их как раз можно было использовать для других целей. Не просто рушить, а направить в доброе, светлое. Продать в КНДР. Чому? Как вариант. В том числе, как вариант. Ну, тому що. Да, це багато чого пояснює, що КНДР... Був В'єтнам. Да. В'єтнам. Молодець. А зачем В'єтнам?
Ну, може, там користуються попитом Леніни? Я знаю одне місце, Росії, да, де вони користуються величезним попитом, ми навіть можемо це просто їм... Ну, ми могли виравняти, кстати, платіжний баланс. Могли б, так, да, звісно, що. На який пам'ятник слід замінити Арку Дружби Народів, символ воз'єднання України та Росії? Я думаю, що на пам'ятник Тараса Шевченка. А чому? Тому що це є наш народний діяч, письменник. А до чого ця арка зараз? Ми з Росією вже не з'єднаємося, я думаю. Так що щось треба таке більш українське вибирати. Ну, в принципі, мене влаштовує. Може символізм змінити, а так, в принципі, нормально. Символізує Київ, я думаю. Що. І навіщо міняти? У нас що, є гроші? У нас країна у кризисі. А за чим заміняти? За чим її заміняти? То, що було в історії, що вона мішає кому-то? Она ничего плохого не делает. Можно снести, допустим, памятник это, пусть себе арка остается. Снести вот эти вот мафы тоже, ничего хорошего в этом месте нет. Пусть бы просто вид красивый был и все. Я считаю, что арка Дружбы Народов должна остаться как память тех событий, и в честь чего она была воздвигнута. Я бы хотела, чтобы она осталась, честное слово, мне она нравится. А вы как уважаете? Я гражданин Республики Казахстан, но поддерживаю даму, чтобы дружба у нас все-таки, которая утеряна, восстановилась в России. Я русский по национальности, но живу в Казахстане. Коли мова заходить про символи, це дуже важливо, бо це зброя. І цю зброю просто треба вміти використовувати. Бо у нас сьогодні таке враження, що символи – це як зброя, яку просто розкидали на вулицях. Дитина взяла там, підібрала ту гранату, чи там хтось інший, хто не вміє користуватися. Бо от таке у мене враження, що ми так ставимося до символів, як до зброї, яка просто розкидана по вулицях. Ну, ми ко многому так відносимося, к сожалению, і к символам в тому числі, і... К информационной политике. Это отдельная история. Я думаю, что много можем говорить. Потому что у нас есть целое... Человек ображался, то Минстець. И мені, той допис його в Фейсбуці. И от, мені закидають. А ви не розумієте, над чим я працюю? Ні. Ну, я думаю, что и он не до конца понимает, над чем он работает. При всем уважении к Юрию. Но не надо нам понимать. Вы нам результаты покажите. Понимание это не наша задача. То есть мы для этого и делегируем с вами как граждане людей там, в разные министерства, чтобы потом увидеть эффективную работу. У нас 4 года войны, информационной политики не внутренней, не внешней, не для оккупированных территорий у нас нет. Ну о чем мы можем говорить? Мы создавали, давайте вспомним, 2014 или 2015 год, это когда вот появились информационные войска. В 13-му вони не могли появиться, це 14-й явно год, или 14-й, или 15-й. Він просто вступив в 2013-му. В 13-му у грудні я вступив в ці війська. Тобто ви тоді ще були підпольно до революції, звісно, да, я так розумію? Так, під час революції, 13-й рік, грудень. Це не ті війська були. Це не ті війська. А які це були війська? Це непонятно, в яких ви партизанських підрозділеннях служили. Тоді, слухайте, тоді у кожного був шов на Одесу, но вийшов в Херсон. Свій маленький партизанський загін. У кожного був світ. Я говорю про конкретно так називаємо інформаційні війська, які запускав Мінстець. Там вони швидко сказали, що у нас там 2 мільйони. Зараз ми швидко Росії покажемо, як жити, як воювати. Кому на Русі жити хорошо. Вот. Ну, як-то так пішла ситуація, що дуже швидко їх демобілізували в непонятно там направлении, видимо, с теми же ресурсами, которые на них выделялись. Ну, то есть они как бы есть, но как бы нет. Вот. Давайте до арки. Я, наприклад, от якщо зараз вже, ну, зима, можливо, зробити дитячу гірку там, да? Або я своїх дітей туди не поведу. Що? Но они мне дорогі. Ні, ну там безпечно все зробити з батутами так. Ти не розумієш. Або величезні качелі. Гойдалки. Ти розумієш, у чому справа? Якщо подивитися, от стати перед аркою, да, і подивитися отак, от як арка. Весільна арка, можна зробити там церемонію. Для кого? Для тролів? Для молодят. Зачекай, це інше. Ви не розумієте, про що мова йде. Дивись, арка. Це насправді Angry Birds. Можна, розумієш, кидатися свиннями на той берег Дніпра. Тоді його треба перевернути. Навіщо? Ну, тому що в Angry Birds там була рогатка. А яка різниця? Можна так прив'язати. Тож, усі ці символи, які зараз у нас існують, які треба замінювати, як я кажу, це важливо. З одного боку, це важливо, а з іншого боку, коли ми їх почнемо заміняти, вони мають
ну, для людей бути природніми. А коли у нас люди не розуміють, чому ми перейменували там вулиці, чому, наприклад, у нас зараз проспект Дружби народів, до речі, знову ж таки, буде називатися як? Не знаю, як. Буде називатися Міхніцького, якщо не помиляюся, щось таке. А хто це таке? Що це за людина була? От якраз погуглять і подивляться, хто це за людина. А може просто пусть погуглять, подивляться. А потім думають, ну, да. Да. То есть, ну, опять, это, я з цим абсолютно согласен. Во-первых, я считаю, що це не совсем главная повестка дня. То есть, вот ей пытаются закрыть другие просчеты и ошибки, которые имеют место быть. С другой стороны, вот, ну, взяли Днепропетровск, переименовали. Ну, для меня не является проблемой, потому что всегда, например, Днепр, мы и называли так, Днепр. Завжди так и называли. Да, никто никогда толком не выговаривал Днепропетровск. Но потом у нас начинается вот легкая форма шизофрении. Зачем вы переименовываете Днепропетровскую область в Сечеславскую? Вот объясните мне, может быть, я недалекий. Назовите Днепровская область. Ну, окей, ну... И люди скажут, хорошо, возражений не будет. Зачем вы? Я понимаю, если вы еще Запорожскую область переименовывали в Сечеславскую, ну там стояли казаки, мы понимаем, пороги, все, окей, сечь там была. Днепропетровская каким боком? На той же реке стоит? Задумался. Хороший вопрос, да? Там треба Хазарский каганат. Там знаходився колись Хазарский каганат. Треба так его и переименовать. Вот. А я, знаєте, про арку ще подумав, що це можна... Яка на вас беспокоїть? Ну, підкова. Це ж український символ так, щастя. Гнуть треба. Да. Ні, ну да, ну все догнуть і розогнуть. Тобто, да, вас или перевернуть, или догнуть. Ну, я боюсь, що вона і так стоять не буде. Або щось своє будувати, якісь свої символи. Да, да, створювати. Да, абсолютно правильно. Але нормальні символи, не так, як Кличко той поставив, Ілля Муромця. На Трухановому, острові. Чи як це називається? Парк Муромець. Да. А там зовсім інше питання, ми про це вже розбиралися. До наступної теми давайте. Про нашу улюблену тему, да. Євробляхи. Закон про пільгове розмитнення для євроблях обернувся жахом для прикордонників. Власники авто на єврономерах заблокували пункти пропуску на західному кордоні, потім розблокували. Активісти в усьому звинувачують владу, а себе називають заручниками. Чого? До речі, там було випадки вже, коли оці фури заблокували, щоб євробляхери не заблокували кордони. Ні, наоборот, вони їх заблокували для того, щоб заблокувати, далі, ну і там все так. Тому я пропоную випити. За фури? Да, ми не будемо, це не тост, це просто треба випити, бо їсть прийшов. Не чокаюсь, так, я так розумію? Знову ж таки, чому то? Не чокаюсь за євробляхи. Їсть до нас прийшов, ми з тобою п'ємо, а він ні, він ніби, знаєш, соромиться. Не треба цього робити. Тим більше, коли про євробляхи ми зараз будемо розмовляти. Як це можна взагалі розмовляти на тверезу? Бо там... Я не на євробляхах їжу, тому мені по мої права дорогі. Ви ні. У чому питання? Вони спочатку стояли в Києві, їх почали тут гнати, кажуть, слухайте, ви заважаєте нам працювати. Ах, так, тоді, ну, спочатку ми свої автівки спалимо, одну спалили так показово, а інші сказали... Одну? Да, показово. Одну. Скільки мільйонів у нас машин на єврономерах? Ну, десь три. Ви що, всі пропонуєте спалити? Чи ну, зато потепліє. Це буде погано для клімату взагалі. І економічного, зокрема. Я вам скажу, що ти помиляєшся. Тому чому що Афроєвросила, да, це нова назва. Автоєвросила, вона блокувала тут. Але там їх на кордонах немає. Там от ті контрабандисти, які їздять, тобто прикордонні євробляхери, вони їздять постійно туди-сюди, і коли з'ясувалося, що потрібно платити штрафи і все інше, вони там заблокували. А автоєвросила – це інше. Но от перемены слагаемых сумма здесь не сильно меняется, на самом деле. 2 плюс 2 все равно 4. Что в начале 2, что в конце 2. А суть в другом. Там есть и евросила, насколько я понимаю. В приграничных территориях живут люди, которые пользуются теми же евробляхами, но не могут порядок по кордонному руху, да. Там такие, да, себе спрощенный режим. И это одна сторона медали. Вторая сторона медали. Согласно подписанному закону президентом, там есть льготный промежуток времени, когда они могут легализировать свои машины. Размыть, с дисконтом 50%. А для этого они должны поехать туда,
сделать эти машины своими. Потому что, ну, когда сегодня рассказывают о том, что это ж моя машина, это не твоя машина. Это машина, хозяин которой вообще есть или нету, ну, где-то он там сидит. Да, ты за нее заплатил деньги, но это не значит, что она стала твоей. По доверенности. Да. Вот. И эту процедуру нужно было выполнить. Ну, и пограничники у нас все происходит, оно так, по щелчку, вот и тут произошло. Именно так же взяли и закрыли. То есть это, возможно, не совсем правильный подход. Должен был быть промежуток легитимизации вот этих вот всех действий. Ну, произошло, как произошло. Тем не менее, на мой взгляд, власть ну, достаточно попустительски относится к этим вопросам. Ну, взяли, заблокировали. Ну, давайте мы тоже что-то вот будем против чего-то. Пойдем сейчас блокировать. Так же разблоковало там все. Ну, ничего. У нас Киев тоже. То блокируют, то разблокируют. Сколько раз у нас евробляхи блокировали город Киев? Ой, потом разблокировали. Нас, давайте згадаем, у нас будь-яка політична сила завжди да. дуже любить блокувати. Да. Ну, да. Але я що хочу сказати, ну от про нібито цей період, якщо хтось підраховував, якщо, ну, якщо підрахувати, що там 3 мільйони, і це має розмитнюватися одна машина за 4 хвилини. Це ж Unreal. Угу. Ну як вони рахували, я маю на увазі зараз народних депутатів. Это я не спорю, как раз з этим вопросом, да, при том, если я не ошибаюсь, сама Южанина говорила, ну да, как бы срок, ну маленький дали. Зачем это делалось, тоже непонятно. Ну дайте год. Они дали следующие сроки, 2 месяца 50%, 6 месяцев 25% дисконта. Ну, увеличьте его, ну как-то еще видите. Или дайте процедуру, если подана заявка, то продлевать этот момент. У нас кредит. Вот, кредит, да. Размытание в кредит, да. Рассрочку в том числе. И это тоже можно было использовать. Хотя к самому закону они подошли достаточно правильно, достаточно знаете, лояльно. Ми не вперше намагаємося в нашій програмі, яка, до речі, називається 4К, тому що ми намагаємося тут і в тому числі, і з точки зору конспірології розібратися з тими чи іншими подіями. От ми неодноразово піднімали питання так званих євроблях, і у нас завжди Михайло каже, що ну, він стоїть на боці євробляхів. Це зрозуміло. Чому? От. Чому? Тому. Тому що у тебе це є. Це все пояснює. Да, тому що у тебе є. У мене нема. От якщо б у мене була, я б також там стояв би на боці. А якщо б у мене була автівка на українських номерах, я взагалі би стояв би на одному конкретному боці. Просто ти заздриш. Та, звісно, я заздрю. Ну, як ну, стоїть на другому боці. Да, стою на другому. Такі заздрощі на одному, іншому. А я на второму, ну, на берегу. Да. Якщо ми кажемо зараз про блокування кордону, ну, взагалі сьогодні, коли блокують кордон, ми ж знаємо, що там перше, де виникла проблема, це з дальнобійниками. Вони кажуть, що здуріли, і коли там їх не пропускали, там просто черги, кілометрові черги. Автобуси. А, так, звісно. А дітські автобуси. Так. Так, от така інформація, що ніби після того, як пройшла інформація, що заблокували польських консулів, чи послів там на кордоні заблокували, і вони попередили, що ми будемо брати дані у українських прикордонників, хто брав участь в цьому блокуванні, і будемо позбавляти їх або карти поляка, або в'їзду до Польщі. То якось, знаєте, євробляхери задумалися, а наскільки нам то треба? Наші ті машини. Угу. Вот. Ну, хороший вопрос. Коли сьогодні, почему знаєте... нельзя это было сделать с украинской стороны, это тоже вопрос. То есть реакция, ну, смотрите, у нас складывается впечатление, что вот представители власти сидят и смотрят, ну, чем же это все закончится? Так, фуры передавили евроблях. Хорошо. Евробляхи заблокировали фур. Тоже хорошо. Вот как журналистка из Швеции, да, им тоже нравится наблюдать за этим процессом. Вуеристы. Вони, знаєте, вони ставки ставлять так. Хто переможе? Євробляхери да. чи дальнобійники? Да, ну тільки хотілося б ще ставки розуміти, ціна питання. Так само, знаєте, всіх ну, здивувало, як мінімум, знаєте, людей, які мають такі автівки, коли поліціянти заявили, а ми не можемо брати у вас, наприклад, якщо вас вкрали цю автівку, ми не будемо брати заяву, бо ви не є власником. Тобто вкрали і вкрали. Тобто сьогодні можна просто от підійшов до цієї автівки, сів в неї, і поліція навіть нічого тут зробити не може. Це не сьогодні, це взагалі. Це і раніше була така ж ситуація, тому що з точки зрення... Тобто ти безправна людина, да. ти зрозумій. Можна просто зайти забрати, подойти забрати. Да, от зараз я підійду, заберу і все. Тому потрібно в багажнику завжди возити кулемет. Максим. Зареєстрований, я хотів. Звичайно, так. У Максима. Максим, так. Нагородна зброя. Ви номер потім давайте. Кулемет Максим, нагородна зброя.
Та? Да. На євробляхах. Тобі який міністр це дав таку нагороду зброю? Посмертно. Ну, сміху багато, а вже стосовно євробляхерів, там же ще одна смішна історія вийшла. Та тут взагалі вся ситуація обхохочеться. Так, да, виявилось, що вони заважають контрабандистам робити їх справу. Чорну справу. Чорну справу, так, да, що вони, контрабандисти собі просто, наприклад, ті, хто живуть там в прикордонних регіонах, да? Територіях, да, вони ж собі їздять, їм навіть не треба розмитнювати цю автівку, бо вони раз на 5 днів мінімум їздять на іншу територію, тобто за кордон, там Польща або інше. От. І зараз, коли їх змушують вже якимось чином або оформлювати автівку, або щось таке робити, вони кажуть, ну і навіщо ви це зробили? Ну, не так вот вежливо задают этот вопрос. Бо там, но да. Для многих это не есть особая проблема, потому что у многих есть и паспорта государств, куда они ездят, поэтому они найдут механизм, как дальше пользоваться этим автотранспортом. Нет, будут ездить на другом. Ну, то есть вопрос... Мостицка не загине. Нет, я думаю, что, знаете, это, говорит, эта корова будет жить вечно. А вот, я собі уявляю, значить, вуйко такі прокидається зранку, і такі, значить, там три румунські, угорські, польські. І він такий, сьогодні я їду сьогодні сюди. О, в Румунію. Да, сьогодні є Штефан, да? Сьогодні є Штефан. А, завтра Степан. Степан, да. Це ж нормальна ситуація, коли люди намагаються вижити, і прикордонні території завжди вони, знаєте, відрізнялися саме таким. От я просто так само з такої прикордонної території, але з південної, західно-південної, це Румунія, я не розумію, чому в тебе досі немає машини на молдовських номерах. Я не пам'ятаю, ви в темі чи вдолі просто в даній ситуації? Ви неправильно кажете. Ні, я судя по вашому лицу, я якраз попав в саму точку. У нього човен на євробляхах. І не один. Під Одесою. І не один. Яку під Одесу? Навіщо він під Одесу? Я куди буду? В Турцію їздити, а? На Дунаї. А, ну, тобто ми вияснили точку базування ваших так, лодочок. Ракетного катеру. Так, а так що робити? Там так, що з тим Дунаєм. Я вам скажу більше. Я, значить, якщо повернутися до євроблях, позавчора мені надіслали чудову фотографію, тобто наказ міністра оборони там, від такого зв'язку з воєнним станом конфісковувати автомобілі на європейській реєстрації, тра-та-та, і всі відразу перелякались. Може це так на вкид для того, щоб швидко розмитнювали, а наче конфіскують? Ні, ну на сьогоднішній момент конфіскувати, тим більше автотранспорт на євробляхах буде достатньо тяжело, тому що собственники... Тобто вкрасти його можна без проблем, да? А конфіскувати не можна? Нельзя. Ну, за умови, якщо ти підходиш, так, затвор так, да, ну, то тоді можна. Смотрите, ми ж сходимо з того, що ми теоретично правове государство. Теоретично. И если мы посмотрим на собственника, то есть по закону о военном положении, ваш автотранспорт могут, как гражданина Украины или как предприятие, которое работает на законных основаниях на Украине, изымать для нужд армии. А це виявляється, что не, да, не украинский транспорт, а транспорт Там хозяин в другом немножко населенном пункте, да. За пределами нашей родины. Да, перемога. Вот так вот. Ну, опять же, с автоматом никто, ну, да, конфисковать нет, забрать, да. Знаєте, я насправді тут іншу ситуацію уявляю. Наприклад, ну добре, у нас є євробляхери, які просто понакупали там собі автівок, а от уявіть собі, приїжджають. Ну, ми поняли, у нас є, наприклад, справжній поляк або справжній литовець, і він такий переїхав в Україну, в Київ, а у нього тут автівку його забирають. О, оце було б смішно. Бо... Ну, кому смішно, а поляк явно би не обрадувався, я так думаю. Зрозуміло, що не заберуть. Мені залишилось тільки почати розмовляти як литовець, ну, щоб ти не забрали. Ти впевнений, що літовці так, так розмовляють, а? Я боюсь, що шанси лишитися автотранспорта ростуть геометрично. Причому саме там, у Литві. Ну, а що ми хотіли? Така країна, ну так треба якось виживати. Хтось виживає за рахунок перформансів з бордами, хтось за рахунок перформансів з автівками. Ну, от да, хто-то на катерах, да, ми вже поняли. Так, да, це дуже гарно, до речі. От катер, знаєте, якось я керував катером берегової охорони, оце було нас по-справжньому круто. Тобто ви зараз людей під должностне преступлення підвели, чому? Да? Ні. Ви служили? Це дав тобі керування. Да. Я був начальником територіальної оборони. То мав право.
А, ну ладно. Территориальной обороной чего? Чего? Району? Какой страны? Приднестровье. На Дунае, на Дунае. Не, на Дунае это не тот ответ, все-таки страну вы укажите. Наша країна була іншою. Я зрозумів, що ваша яка. А у кожного своя. А я думаю, що незабаром вже, я не знаю, що правда, у якої політичної сили, але підозрюю, що або у Петра Порошенка, або у Гройсмана, якщо він піде, значить, з'явиться величезні борди, розмитнили. До речі ж, першу автівку розмитнили, да. Слухайте, це ж свято таке було. Логан, я думаю, що це президентська компанія, можу предложити слоган «Продали». Ну, Рошен, Ленинская кузь, ну, много там чего обещали. Вот. Після геть від Москви, я, знаєте, дуже якось лякаюся, що а формулировка «продали» це, буде звучати дуже багато. Якось воно буде двояко. Неоднозначно, да, согласен. Ну, в эту логіку компанії це підходить. І все то правда. Тоді нам що залишається? Якось підсумовуючи нашу програму, от першого, слухайте, давайте так. А чого б ви побажали людям, які займаються креативом? Займатися креативом. Ну, є межа креативу. Ні, думаю, що ні. І, мабуть, все хорошо, то, що сприймають люди, як в бізнесі, так і в політиці. Вопрос тільки заключається в тому, щоб це не вредило ні людям, ні країні. А за людей, ні, за креатив, який не шкодить, за людський креатив, який да. Не шкодить людям. От так от. І тож, за креатив в розмитненні євроблях. Та твоє Бог ти мій, добре. Це була програма 4К на 4-му каналі. Мене звати Андрій Булгаров. Мене звати Михайло Шаманов. В студії у нас був Дмитро Разумков, політтехнолог. Залишайтеся на нашому каналі, не перемикайте і розмитнюйте свої євробляхи. Законно.